Знаєш, Коля, сьогодні я зробив для чого?
а двері захопить. Була б жінка, відчинила. Часом і жінка відчинити не хоче. Коль, я сьогодні таке планував. Таку жінку запросився святкувати на мій рік, ходи на болгарку. Ну чого? Та двері треба якось відкрити, дай болгарку. Я болгарка в тебе, ти ж мені її не віддав. Тоді дрельку дай. Так і дрелька в тебе. Що зараз справедливість? Я тобі хоч що-небудь тому році поверну? А, нічого. Ну так нічого. Де ж це зразу? Потрішки віддав. Це що, ковбаска? Ковбасу. Привіт, дівчатка. Ковбаску можна? Прившать. Януся, я чого хотів? Телефон мені потрібен, рятувальники визвати. Нема у нас телефон. Ді як пішов? Боже, мені вези! Ой, навіть коли до нового року залишився. Ну а ти чого в полі сидиш? Ну ми ж вдома відмічаємо, вже ніхто не буде бачити. Взагалі-то до нас прийде дід Мороз. Ну я розумію, якби Снігурочка прийшла. Скоро чого дівка? Синочок, тобі вже до Мороза. Так, дідусе, молодець. Так і дідусь молодець, може на це і випити? Ні, не можна. Синочок, що потрібно зробити? Встати на табуретку і розказати віч. Все, є сусідку. Олі, ну а що не йде? Чи я за столом буду сидіти? Не буде я. О, дід Мороз прийшов. Я дід Мороз, в мене червоний. А це, напевно, сестра. Старша сестра хлопчик. Фу, я мама хлопчика. Давайте вам розкажу вперше. Звичайно, звичайно, але дідусеві треба зірвітися. Не судячи запаху, цей дід вороже не раз зігрівався. Радість буде в домі свято, ще й гостинчиків багато.